Edhe Oksana, gjithashtu, si kurse një pjesë shumë e madhe e gazetuarve, cilë kanë qenë shumë të rezikuar, dhe qytetarve të tjerë, të cilët janë detyru të braktisin shtëpit të tyre, ka një histori interesante se si ka lënë familjen e saj dhe si ka ardhur këtu. Do të na tregoj edhe Oksana pak? Расскажите и вы про вашу короткую историю, как ваши родные, как вы здесь очутились? В цій війні найбільш ризикованою є доля мого сина, тому що він живе в Харкові. Це місто якраз на кордоні з Росією. Në këtë gjendje, matë rizikshme ka djali im që jeton në Harkiv. І в самому найризикованішому районі Салтівка. І тому я перші місяці війни дуже була знервована, в шоці постійно, бо вони жили просто в епіцентрі подій з першого ж дня війни. Це був бомбінг нескінчений, діти спали в коридорі. І це був постійний жах, не можна було вийти з дому, купити продукти, вони в них закінчились, і вони сиділи голодом, морочились. Тобто це були жахливі умови. Кьо іште джендя е тмершме, сепсе а є тон башне, чат регіони Салтівка, Харків, чи аште бомбардуме, що дит біє бомба, фміят фляйне коридор, ас ні минут нук є релаксуме. До ме сон іша шум щецуар пер джендя, пер фамілін, ідеалін. Вони там жили 3 місяці прямо під в пеклі війни, і потім я вже настояла, щоб вони перевезли родину, виникли умови перевезти, і вони приїхали в більш спокійне місто в центрі України. Не каджент, яка не тут тримує, по уне інсистова мене фонд, чи я надалі не території ма. Але сьогодні вони знову повертаються до Харкова, і це знову буде постійні нерви. Пор прап, та пер моменти кфеєн прап не Харків, де ж ти піє не вет, але прап пер муєш те кфеєт кіндєння джеспер.